врятувала цього мужика. А я нічого не розумію. А що це означає? Це абсолютно реальні історії, абсолютно реальних людей. Ми запитали у людей, просто провели опитування, чи є у вас шрами, чи можете ви розповісти їх історії. І нам прийшли історії з усіх куточків України, від жінок різного віку. Ми отримали понад 50 історій, які потім драматургиня опрацювала і створила з них виставу. Я зустріла. Найголовніше, що ми хочемо сказати всім, хто подивиться цю виставу, що справжні почуття і любов не має залишати шрамів. Тобто, якщо відбувається щось таке у твоєму житті, треба подивитися, чи дійсно ти знаходишся в нормальних стосунках, чи, можливо, це потрібно припинити. Коли ми читали вперше, я не могла стримати сліз, я плакала. І ми саме тому, може, і намагалися робити це якось в такій ігровій формі, щоб якось, може, полегшити сприйняття, тому що дуже важкий матеріал, в плані психологічно, що це такі страшні історії. Батько сидів на кухні. І коли я вийшла, він раптово почав на мене кричати. Ай-яй-яй. Мама. Надо замотати. Все, вона заживе. Так, звісно, мама. Ти ж молодець у нас, правильно. Ага. Головне – це діяти, робити такі вистави, робити різні проекти, долучати громадськість, молодь і над цим боротися. Я в захваті взагалі від гри, від такої щирості, від такої правдивості того показаного. Я десь і сміялася, і плакала, і обурювалася. Ці шрами на моїх колінах вони симетричні, бачите? Наче там очі. Але вони заплющені, наче хтось живе в мені ще.